Чи можна призвичайтися жити у шанцях? Навряд чи. Але наші захисники там уже майже рік, тож облаштовують не тільки свою безпеку, але і свій побут. От як може виглядати звичайний окоп, якщо до нього докладуть руки українці? На власні очі побачила наша Ірина Антонюк. Давайте подивимося. Перше, чим хизуються піхотинці на лінії зіткнення – своєю системою окопів. Ми постійно підкопуємося, постійно модернізуємо так звані наші позиції, тому що їх підтоплює постійно. Кажуть, чим якісніші вони будуть, тим легше тримати оборону, тому лопату беруть до рук щодня. Для піхоти це, мабуть, саме звичайне діло, це як зранку прокинутися і почистити зуби, так от для нас постійно копка. Це те ж саме. Це важка фізична праця. Ні, звикаєш. Насправді звикаєш. Звідси до ворога лічені кілометри. І попри нерідкі спроби окупантів прорвати оборону, захисники не дають просунутися ворогу ані на метр. На варті із захисниками їхні улюбленці, які нерідко завдають і клопоту. Одна з кішок вже вдруге приходить народжувати у бліндаж, тож і прозвали її військові мамкою. Мамка вибрала для своїх кошенят найглибше і найбезпечніше місце. І щоб точно захистити своїх малюків, сховала їх ще й за цей застінок. Перші 6 бойових кошенят вже перебралися у тил. Минулі хлопці поростаскували додому, бо минулі тут творили просто неймовірні речі, не давали спати, за вуха кусали, гралися з нами. Ну, такі чудні були. Малі, я нагадаю, що ці такі ж будуть. Сам стоматолог з Харкова вперше в житті взяв у руки зброю лише на початку повномасштабного. Згадує, як пішки ходив по палаючому місту, шукав, де записатися до війська. Аж раптом біля нього зупинився випадковий водій. І він такий питає, куди ти йдеш? Я кажу, треба зброю десь знайти, хочу от якусь структуру записатися. Він такий, а я туди їду. Я такий, все, приїхали, я з тобою. Ну і так вийшло, що я 26-го вже знайшов, куди, в які двері постукати. І це був наш батальйон. Руслан із позивним «Піхота» військовий досвід здобув вже тут, у боях на Харківщині. Як це бути захисником на передовій? Хоче, щоб побачили й інші. Тож почав малювати комікси прямо в окопах. Я бачив різницю між військовим і цивільним життям. А от цікаво було показати людям цю різницю, щоб ну, це було смішно, це було цікаво. І я почав з цього, що малював різницю. Я малював, як ми заварюємо каву, наприклад, там в окопах, як ми ходимо за водою, як ми ходимо, перепрошую, в туалет. А цей малюнок про таку жадану перемогу зрозумілий навіть без слів. Тут солдат, розслаблений, який зняв берці, зняв каску, розстігнув свій кітель, зняв бронік. І на березі Чорного моря, біля Ласточкиного гнізда, відпочиває. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.